Зараз, як завжди, у цій порі у нас в студії гість. Це Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Отже, спочатку по гарячих слідах, що називається, яким є потенційний вплив знищення ГЕС на місцеві громади, на довкілля, на вашу думку? Які можливі наслідки для регіону? Дійсно, це катастрофа. Кажу, як воно є. Воно не має такого масштабного впливу на якесь стратегічне значення, наприклад, там, в зоні бойових дій, там, тактичного рівня, стратегічного рівня, навіть так. Але саме як екологічний екоцид, як геноцид самого населення, яке проживає по правому та лівому березі, безумовно, це буде вплив на роки наперед. Угу. На жаль. При цьому, що, це не можна так говорити найцікавіше, але на цьому треба робити акцент. А правобережна частина Херсонщини, вона буде мати менші наслідки, аніж ліва бережна, яку зараз тимчасово контролюють російські окупанти. Тобто вони навмисно зробили навіть гірше ті території, на якій знаходяться їх підрозділи. Тому що вона в низині. Тобто там на правому березі це більша висота. Ми в кінічній півкулі, так. Це логічно. І саме цей процес, негативний процес, він для лівобережної Херсонщини буде мати ще більші наслідки, ніж для правобережної. Якщо це не має великого стратегічного значення для військових дій, для воєнних дій, навіщо вони це зробили? Психологічний вплив, просто генерал, просто так? Чи? Важко взагалі оцінювати їх дії, можемо, тому що росіяни, вони взагалі неадекватно останнім часом діють. Але декілька місяців тому мене запитували про їх фортифікаційні споруди, лінії оборони, які вони будують також на лівобережній Херсонщині та в Запорізькій області. І тоді я їх охарактеризував так, вони багато там риють окопів, вони взводять там фортифікаційні споруди, все це відбувається на батальйонному та бригадному рівні, але головна така відмінність – все це відбувається хаотично. Там немає якоїсь закономірності, там немає якоїсь системності, все це відбувається хаотично, що говорить про те, що російське командування не має повного розуміння того, звідки будуть відбуватися наступальні дії Сил оборони України, якою кількістю, з якою метою, по яким напрямкам і так далі, і таке інше. Тому вони якось хаотично все це здійснювали в паніці. Фактично, я можу охарактеризувати це саме так. Тобто, побіжно ми можемо сказати, що, чи припустити, що в них паніка, а це може свідчити про якісь успіхи, так завойовано. Так, найцікавіше ось що. Щось розпочалось в Запорізькій області. Ці 48 годин там щось відбувається. Усі називають це по-різному. Хтось навіть говорить, що це вже почалось. Я скажу так, не почалось, а це банально, знову ж таки, розвідка боєм. В Запорізькій області проводять зараз Сили оборони України стандартні дії, стандартні заходи, тобто розвідку боєм. Ця розвідка боєм, вона і раніше відбувалася по окремим напрямкам, але зараз вона одночасно розпочалась по декільком локаціям. Дійсно, це могло якось спричинити таку хаотизацію в російському командуванні, і вони вирішили діяти вже по лівому берегу Дніпра для того, щоб якось забезпечити себе від вирогідності форсування Дніпра силами оборони України та відкриттям, наприклад, ще одного напрямку наступальних дій СОУ. Я не виключаю, що це саме через паніку, нерозуміння ситуації, чи через хаос, який зараз відбувається в їх командуванні і на місцях, у тому числі, не тільки в центрі, було надано наказ зробити ось цей терористичний акт. Тобто, червоний рубільник. Саме так. І взагалі треба розуміти, що греблі, вони захищені Женевською конвенцією під час війни. Це злочин, який є військовим. Військовий злочин, не вибірковий, але все ж таки військовий злочин, та який дорівнюється до використання зброї масового знищення. Тому вони собі зробили тільки постріл в скроню. Як ви оцінюєте? Я розумію, що це не зовсім ваш профіль, але в принципі так, умоглядно. Як ви оцінюєте ситуацію на Запорізькій АЕС? На тепер ми маємо інформацію, що начебто рівень у цьому охолоджувальному ставку нормальної води, але потенційно чи може загрожувати ця ситуація на ЗАЕС?
Я дійсно не можу якось оцінювати саме це, не підтвердити, не спростувати, що може бути якась така досить серйозна загроза Запорізької атомної електростанції. Але те, що на сьогодні дійсно там рівень дозволяє контролювати ситуацію з охолодженням, так, це правда, ця інформація є. А як буде відбуватися надалі? Для таких екстремальних якихось критичних ситуацій, безумовно, на самій станції є безумовні заходи, запобіжні заходи, які можуть, ну, скажімо так, нормалізувати роботу станції або зробити її максимально безпечною в таких екстремальних умовах. Але з військової точки зору, чи продовжує наш ворог розцінювати ЗАЕС як такий собі військовий ресурс? Частково так, тому що вони розуміють, що той контингент, який знаходиться в них на Запорізькій атомній електростанції, він в безпеці. По ньому не будуть наноситись якісь удари з боку української артилерії, не будуть здійснюватися різні дії якогось типу, наприклад, диверсійного і так далі, і таке інше. Вони використовують ЗАЕС як такий собі щит для свого невеликого контингенту, якщо розцінювати загально по всьому півдні. Вони там концентрують техніку, боєприпаси і так далі, і таке інше. Але з іншого боку, ЗАЕС, вона, якщо розглядати в деяких сценаріях розвитку подій, вона не найкраща, щоб тримати оборону. Тому, якщо щось цікаво, дійсно, розпочнеться на півдні, а вони змушені будуть в більшості випадків тікати з ЗАЕС, а не залишатися та тримати там оборону. Угу. А ми вже кілька разів з вами говорили про якийсь щит, який там собі вибудовують росіяни, то, значить, греблю зірвали, то ЗАЕС може стати щитом. Скажіть, будь ласка, на тепер, чим володіє українська армія таким, що здатно пробивати ті щити, ну, якщо про це, звісно, можна говорити? Що ми маємо в нашому активі? Росіяни використовують терористичну методику для захисту свого контингенту. Я скажу навіть так. Те, що вони підірвали греблю, те, що вони зробили з ГЕС, це не може якось змінити загальну ситуацію в сценарії, в якому, наприклад, форсування великої річки, такої як Дніпро, а воно не було на перших ролях. Якщо це сценарій відводиться роль другорядна форсування або третьорядна, то чогось вони промогли зробити. Тільки свої лінії оборони, які вони будували вздовж лівого берега, вони таким чином знищили. А знищили можливості утримання лівобережжя в обороні. З іншого боку, чи повпливали вони на сценарії сухопутні? Ні, аж ніяк. Так само і Запорізька атомна електростанція. Вони вже, ну, скажімо прямо, вони всіх дістали зі своїм ядерним шантажем. Якщо вони не погрожують нанести удар по Лондону або Вашингтону тактичним ядерним боєчастиною, то вони погрожують якоюсь брудною бомбою або розповідають про те, що щось може статися на Запорізькій атомній електростанції, готують провокації на Титанії і таке далі. Тобто екологічний та ядерний геноцид і шантаж вони вже всіх дістали в Європі. І всі вже розуміють, що це в першу чергу шантаж без на рівні фарсу. Вони не підуть на це вже по рівню тієї напруги, що є, і змушені будуть тільки тікати. Ну, фарс так для великих світових гравців політичних, але от для наших людей точно це трагедія, особливо для тих, хто зараз там знаходиться. Зараз подивимося, що там відбувається, адже у Херсоні зараз працює наша колега, кореспондентка Суспільного Валентина Гупова. Вона з нами на прямому зв'язку. Колего, я вас вітаю. Будь ласка, яка на цю хвилину ситуація в обласному центрі? Вітаю, колего. Ви знаєте, ми проїхали містом, ситуація відносно спокійна, тобто паніки немає. Готуються евакуаційні центри, готуються місця, де можна зустрічати людей для того, щоб їх відправляти далі в інші міста. От в приватному секторі зараз перебуваємо, тут місцеві розповіли, що от протягом з 8:30 до нинішнього часу вода просунулась близько там на 25-30 метрів. Якщо бачите, позаду мене вода вже є. Це простий приватний сектор, тут розташовані будинки, і люди вже просто, ну, збирають речі, скажімо так, для того, щоб евакуюватись звідси, тому що невідомо, наскільки підніметься рівень води в цьому районі, зокрема, і в інших так само. Я вам дуже дякую, колега, за швидкий нарис ситуації. Я нагадаю, що це наша колега з Суспільного, Валентина Гупова. Дякую вам.
Безпосередньої загрози ядерній безпеці на Запорізькій атомній електростанції нині немає. Про це звітують міжнародні агенції з атомної енергетики. Енергії у заяві, оприлюдненій на сторінці організації у Твіттер, зазначено, що експерти МАГАТЕ уважно стежать за ситуацією на Запорізькій атомній електростанції. Нові захоплені села, полонені російські військові та угода з Пригожиним. Російські повстанці, що взялися за звільнення сусідньої країни від путінської диктатури, оголосили про повний контроль над Новою Таволжанкою. Це передмістя Белгорода. Щоб обмінятися полоненими та ідеями щодо майбутнього, запросили до себе на зустріч губернатора В'ячеслава Гладкова. Водночас в іншому крилі партизани легіоні «Свобода Росії» зажадали діалогу з ватажком ПВК Вагнер. Мовляв, лише він іде на контакт і готовий домовлятися. З останніми подіями з Білгородщини Анна Басова. Про повний контроль над селищем Нова Таволжанка Шебекінського району Білгородської області бійці російського добровольчого корпусу заявили ще вчора. І щоб не бути голослівними, вкотре підтвердили власні слова відеозверненням. Хочу нагадати всім росіянам, це не якесь закинуте село, а населений пункт із 5000 людей. Зараз він порожній. Тут перебувають лише бійці російського добровольчого корпусу. Іншої влади в цьому регіоні немає. По тому втрату населеного пункту визнала і поки що офіційна російська влада в особі губернатора В'ячеслава Гладкова. Його повстанці кликали напередодні на розмову, і не тільки. Я пропоную вам обміняти цих полонених всього-навсього на пару хвилин спілкування з вами в храмі, без зброї та солдатів. Обміняємо їх просто на можливість поспілкуватися з вами про долю Росії, про ту непотрібну криваву війну, що ведеться вже півтора року і яка тепер перекинулася на територію нашої з вами батьківщини. Попервах той начебто погодився, хоча й засумнівався, що полонені, про яких говорили повстанці, досі живі. Та зауважив, за своїх готовий ризикнути. І навіть гарантував бійцям російського добровольчого корпусу безпеку заради визволення російських солдатів. Щодня від рук цих фашистів гинуть мирні жителі, зокрема Білгородської області. Ховаємо щодня. Скалічені діти, вбиті пенсіонери. Ось що залишається після них. Єдине, що мене отримує від переговорів із ними, це наші хлопці, які знаходяться в їхніх руках. У призначений час Гладков до храму не прийшов і своїх хлопців на спілкування з партизанами не виміняв. Якщо губернатор не контролює ситуацію в регіоні та не знає, скільки ваших хлопців нині в нашому полоні, ми спілкуватимемося з тими, хто ухвалює рішення в Москві. А долю цих хлопців ми вже вирішили. Вони будуть передані українській стороні для процедури обміну. Інша гілка того ж повстанського руху, легіон «Свобода Росії», вирішили покликати на обмін полоненими ватажка вагнерівців Євгена Пригожина. Тим паче, що в того є ким поторгуватися. Напередодні бійці ПВК взяли в полон командира 72-ї бригади Збройних сил РФ підполковника Романа Венівітіна. Той, як стверджує, був на підпитку, тому відкрив вогонь по вагнерівцях, які на виході з Бахмута розміновували собі шляхи відходу. Заміновані, до речі, начебто за наказом російського ж Міноборони. Ми чули про вас, Євген Вікторович, що ви казали, буцімто навіть до ворога слід ставитися з повагою. І ми вважаємо, що ви та сама людина, з якою можна розмовляти і домовлятися. Ми пропонуємо вам обміняти підполковника Романа Венівітіна на бійців російської армії та прикордонників, які нині у нас в полоні. Обмін пропонуємо без будь-яких додаткових умов. І це має стати гарантією того, що росіяни не проливатимуть кров росіян. І поки три різні армії розбираються, хто кому і що винен, цивільне населення буремної Білгородщини не знає, куди податися. Групу школярів разом із педагогами відвезли до тимчасово окупованого Криму, начебто на оздоровлення. Я приїхав із Білгородської області, район Нікопольський. Там ще більш-менш, але теж бувають прильоти. Обстановка що далі, то гірше. Більшість же шукає прихисток у найближчому обласному центрі – Білгороді. Тут стихійно облаштували кілька центрів прийому переселенців, встановлюють ліжко-місця, реєструють усіх охочих і роздають гуманітарну допомогу. Коробки вже встигли обклеїти відповідними символами. І поки одні щиро сподіваються на перемогу у так званій спецоперації, інші відчайдушно намагаються привернути увагу можновладців. Не віриться, що не повернемося, раз. А по-друге, є образа на нашу Білгородську область, яку не захищають. Ось що прикро, нас б'ють, а ми посміхаємося. Звертаюся до нашого уряду, до пана Путіна. Зверніть на нас увагу. Ми втратили все. Жителі міста Шебекіна. Ми втратили навіть надію на будь-що. Звичні кремлівські бравади про все йде за планом із Білгородщиною не спрацювали. Сказати ще щось більше у Москві не можуть і воліють відмовчуватися. Це шок для росіян, тому що у них немає протидії. Вся їхня
вертикаль побудована на брехні. Якщо ти будеш визнавати, що на території вже автентичної території Росії вже діють загони, то це порушує взагалі довіру до Путіна. Він же росіянам обіцяв, що війни не буде. Він же обіцяв, що безпека буде в країні. А тепер цього нічого немає. І тому вони в шоці. Тому вони в шоці і не знають, що робити. Ще одна причина для шоку, на думку оглядачів, – дзеркальність ситуації. Від початку збройної агресії на Донбасі аж до повномасштабного вторгнення Кремль постійно закликав Київ сісти за стіл переговорів із представниками так званих ЛДНР. Нині же українська влада, написав у твіттері радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, хоч і заперечує свою причетність до російських повстанців, але закликає припинити вогонь на Білгородщині та почати розмовляти з РДК. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». І ми повертаємося в студію, де сьогодні у нас рідкісний і цінний гість Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив». Ще раз вітаю. Отже, от ситуація. Який розвиток подій ми можемо прогнозувати далі? Ну, чим взагалі обернеться оце захоплення контролю над Новою та Волжанкою, про яку оголосили? Ну, вона не перша та не остання. Ну, так. Це треба розуміти. І не ще тільки... велика, там ще є що захоплення. Ну так, і не тільки в самій Білгородській області. Є ще Курська. Є ще Брянська область. Отже, є де ще розвернутися РДК та Легіону. Ось що найцікавіше. Декілька місяців тому була дуже цікава така хвиля погроз, нібито, що Росія готує наступ на Харківщину, Сумщину та Чернігівщину і накопичила там майже 600 тисяч резервів, сил та засобів і буде наступати. А якщо я не помиляюся, це ретранслював таку маніпулятивну інформацію Іларіонов, такий псевдоексперт російський. А так от, і... Коли я вивчив ситуацію на кордоні з Україною, саме з боку Курської, Брянської та Білгородської області, я прийшов до такого дуже цікавого висновку. Там накопичено було ресурсу для захисту контролю кордону 17 тисяч особового складу. 17 тисяч. А цей ресурс, наприклад, в обороні здатен контролювати від 25 до 50 кілометрів кордону. У той час, як з неокупованою частиною України по Харківщині, Чернігівщині та Сумщині, у Росії майже трохи більше 700 кілометрів. Отже, вони не можуть контролювати свій власний кордон. Які 600 тисяч резервів? І зараз ми бачимо, що після першого рейду РДК та Легіону в Білгородську область, що відбулося? З'явилися ці 600 тисяч примарених солдатиків Іларіонова? Ні. Вони почали відтягувати підрозділи з тимчасово окупованої Луганщини, підрозділи 3-ї МСД, для того, щоб якось підсилити свої ресурси в Білгородщині. Але зараз ми бачимо наступний рейд РДК та Легіону, а ресурсу як не було, так і нема. І фактично функціонал російської армії, я вже назвав, це десь приблизно вони можуть контролювати в обороні 50 кілометрів, і це максимум, на що вони здатні зараз. А найцікавіше, який функціонал у РДК та Легіону, які відрізняються від російської армії. В них немає дійсно зараз танків, в них немає там бронетанкових якихось підрозділів, кулаків, немає якоїсь масштабної підтримки артилерії, авіації, все таке інше. Це невеликі мобільні групи, які достатньо ефективно діють саме на глибину 3-7 до 10 кілометрів. Але найцікавіше, по якому фронту вони можуть діяти. А вони зараз, вже по їх функціоналу, можна зробити висновки. Вони можуть отак точково, полокаційно діяти по фронту майже 200 кілометрів. Ось і різниця. А якщо їх стане більше? А якщо вони отримують танки, звідки лягти? Наприклад, трофейні захоплюють Росії. Вони ж захоплюють трофеї. Захоплюють, дійсно. У них можуть скоро і танки з'явитися, середньоброньована техніка, важка вогнеметна система «Сонцепьок» і таке інше, і так далі. І тоді це вже будуть не 200 кілометрів по фронту, і не 10 максимум кілометрів в глибину. А якщо додому захочуть не лише росіяни, які, ну, ви розумієте, так, тут знаходяться, а, наприклад, білоруси, ну, наприклад, також дуже цікавий варіант, тому що загально та ситуація по кордону з боку Білорусі, з України, вона ще гірша, ніж у Росії. А кордон великий, а вздовж цього кордону у білорусів сконцентровано білоруської армії трохи більше 2 тисяч особового складу.
ще гірша ситуація. І глушномовці, там, через які вони рецепт борщу транслюють. Так, бачили, так, так. І лісів там набагато більше. А тільки якщо ми візьмемо полк Костося-Коліновського, який має досвід безпосередньо бойових дій, то це майже 1000 особового складу. І це тільки саме цей полк. Не враховуючи інші підрозділи та інших бажаючих повернутися в Білорусь для того, щоб там щось змінити. На сьогодні це навіть більше, скажімо так, ситуація незручна для Лукашенка, аніж для Путіна. Тому що в Білорусі все може відбуватися навіть більш, скажімо так, масштабно. Але поки що про це зарано говорити, тому так, що... Ну, ми суто фантазуємо. Так, поки що зарано про це говорити, бо ми ж не знаємо, які плани у білорусів, які воюють на стороні Сил оборони України. Абсолютно. Що стосується Росії, от таке загальне питання. Справа в тім, що ну ми всі спостерігали, як наше ж бачення Росії еволюціонує. Спочатку, пам'ятаєте, ще кілька років тому, чи там можливо на початку війни 14-го року, ми всі думали, що от Путін там всіх зараз переграє, це кривава гибня, ті многоходовочки, чи як вони називалися, так от. Потім ми побачили, що вони збирають війська і почали трохи, ну якщо не боятися, то побоюватися принаймні. Потім в нас був шок 24-го, так? Потім раптом ми почали розуміти, що Росія не така страшна. Зараз ми розуміємо, що всередині Росії якийсь повний бардак. Питання наступному. Як вважаєте, який наступний сюрприз, несподіванка, нас може чекати? Я навіть не можу щось прогнозувати ще щодо несподіванок. Не працює ще ядерна зброя? А, ні, це відомо, що вона не працює в більшості своєму. Це факт. Ні, а ви зараз говорите про такі речі, які дійсно загально у світі вони сприймалися як достатньо високоаналітичні. Дійсно, що це так, друга армія в світі, потужна силова система, все таке інше. Але це були хибні аналітичні висновки. І, на жаль, той, хто був у меншості, він ніяк не мог достукатись до більшості і сказати, та ні, ви переоцінюєте насправді. Король голий, насправді. Так? Насправді так. Якщо вивчати, наприклад, навіть їх військово-промисловий комплекс, починаючи з 2014 року, чому з 2014, а тому, що почали діяти санкції перші, і воно почало поступово, покроково, але впливати на їх можливості ВПК, то там деградація. Там фіксувалася виключно деградація. Там були відсутні, там було відсутнє виробництво, про яке вони доповідали, що це не маючи аналогів в світі зброї. Зараз ми це бачимо. Але тоді, коли хтось говорив, ну хтось, говорив, що слухайте, насправді ви переоцінюєте їх танки, ви переоцінюєте їх ракети. Це не так. Ви переоцінюєте їх армію. Ви переоцінюєте їх флот та їх авіацію. Ну, зараз ми бачимо, що дійсно аналітика тоді була трошки в більшості своєму хибною. Ну, у мене одне резюме, Богу дякувати, що називається, чи російські корупції, як це зазвичай прийнято в нас. На болотах тим часом новий скандал між ПВК «Вагнер» та Міністерством оборони країни. Країни-агресорки, звісно. Найманці звинувачують Кремль у спробі ліквідувати членів угруповання. А що сталося? І чому конфліктів всередині військових РФ стає дедалі більше? Розбирався з цим Даніл Снісер. На фронті у ворога без особливих успіхів, а тому саме час для нової хвилі розбірок всередині російської системи. Протистояння між силовиками там вже починає нагадувати багатосезонний серіал боротьби між кланами. Цього разу справжня драма знову розгорнулася між ПВК «Вагнер» і Міністерством оборони країни-агресорки. Напередодні найманці звинуватили силове відомство Кремля у намірі підірвати і знищити членів ПВК при відході з позицій у Бахмуті. Нами були виявлені фугаси у вигляді значної кількості пластиду, протитанкових мін, артилерійських снарядів, встановлених в керованому варіанті і відведених на позиції Міністерства оборони. Цей інцидент стався наприкінці травня, та про його деталі Євген Пригожин вирішив розказати лише зараз. Прямим текстом звинувачуючи кремлівські війська у підготовці ліквідації підрозділів угруповання. Ті, хто закладували ці заряди, це були представники Міністерства оборони. На вопрос, для чого ви це робили, вони тикають пальцем вверх на вопроси, поки не відповідають. Дані заряди не було необхідності укладувати для того, щоб здержати противника, так як це знаходиться в тиловій зоні. Тому можна предполагати,
что данными зарядами хотели встретить продвигающиеся подразделения ЧВК «Вагнер», хотя колоннами мы не ходим. І не лише замінували дороги, а й обстріляли самих вагнерівців. Принаймні про це заявляють у ПВК. Там стверджують, війська Міноборони РФ відкрили вогонь по членах угруповання. Після попереднього огляду групи почали розмінування доріг, але були вимушені зупинити роботу через те, що у районі населеного пункту Семигір'я по ним було відкрито вогонь зі стрілецької зброї з напрямку позицій Міністерства оборони. Внаслідок обстрілу була виведена з ладу вантажівка найманців. Бойовики начебто навіть взяли у полон командира росармійців. Відео його допиту теж оприлюднили напередодні. Обстріляв машину ЧВК «Вагнер» в стані алкогольного опьянення. Розоружив групу ГБР ЧВК «Вагнер». Скільки у вас було численность групи ваших? 10-12 чоловік. Чому ти це зробив? Із-за лишньої неприязні. На відео Роман Веневітін, який представився командиром 72-ї бригади російських військ. Він дійсно кадровий військовий РФ, підполковник. Його доля нині невідома. Коли істотні такі військові поразки йдуть, то оцю цю російську машину починає дуже лихорадити, і вона йде в рознос. Чому ж військова система в РФ дає тріщину? Все просто. За поразку на полі бою та й загалом погані новини з фронту має хтось відповідати. І Пригожин у цей список явно потрапити не хоче. Зараз іде дуже люта боротьба в частині того, чим це все завершиться. Хто буде винуватий, а ми ж добре розуміємо, що винуваті не просто сядуть до в'язниці, а в них обов'язково стануться інфаркти, інсульти, нещасні випадки і тому подібне. І от Пригожин промацує своїми власними вустами позицію Путіна, як далеко можна звинувачувати Міністерство оборони. А два дні тому Пригожин відкрито звернувся до міністра оборони РФ Шойгу і очільника Генштабу Валерія Герасимова через втрату контролю Росармією над деякими населеними пунктами, закликавши їх приїхати на фронт і померти героями. Позор! Шойгу, Герасимов, призиваю вас! Приїжджайте на фронт, підніміть з пістолетами армію, щоб вперед йшли. Давайте, ви зможете, а якщо не зможете, умрете героями. Це далеко не перший випадок, коли вагнерівці вступають у відкриту конфронтацію з Кремлем. Тепер вже Пригожин буде якомога більше таких гострих дуже пасажів та меседжів відпускати для того, щоб залишатися, так би мовити, на гребні інформаційних хвилі. Він буде намагатися постійно казати, що на нього чиниться тиск, що проти них там різні козні зловмисники будують. Це його лінія, і він буде її дотримуватися надалі. Від перестановки доданків сума не змінюється. Чи треба противника вивчати і розуміти, що там відбувається? Однозначно так. Але для нас, що кадирівці, що штатні війська, що Пригожин та взагалі московська недоімперія – погана по замовчуванню. Які би там обличчя не були, вони вишкірені проти нас, і в них одна мета – знищити Україну і українців. У всі ці історії Міноборони РФ взяло стратегію відмовчуватися. Там взагалі ніяк не реагують на випади Пригожина. Той натомість готується захищати Білгородщину. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Там вважають, що розміщення бійців Вагнера на кордоні з Білгородом дозволило б Пригожину зберегти свої позиції командувача провідних сил без необхідності прямих атак. Даніл Снісар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. І ми повертаємося до розмови з гостем, а це Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, от щойно бачили сюжет. Отже, є там, значить, на території цієї сусідньої дикої країни Міноборони і, власне, регулярна армія, а ще є Пригожин і Вагнер, а ще є... Хто ще є там? Які ще гравці там є? Ну, кадирів знову ж таки, кадирів, але так? Кадирівці, не будемо їх так розглядати масштабно, бо зараз все ж таки головна подія – це конфронтація між Міністерством оборони та ФСБ. Саме ФСБ, бо ФСБ, під патронатом ФСБ знаходиться ПВК «Вагнер». ПВК «Вагнер» створювалось як конкуренція
приватним військовим компаніям Міністерства оборони. Найстаріша російська приватна військова компанія – це Міністерство оборони «Редут антитерор», яка була створена у 2008 році та успішно виконувала за межами Росії гібридні операції та надавала послуги навіть в Венесуелі. Але потім з'явилась ПВК «Вагнер» як основний конкурент і дуже швидко Міністерства оборони Росії перетягнули на себе цю ковдру. Вони воювали в першу чергу за фінансування, за бюджет. Це була перша їх мета. І вони успішно з нею впорались. Фактично ПВК «Вагнер» контролює Африку. ПВК «Вагнер» розпочали підтримку Башара Асада ще до того, як у 15-му там з'явилися російські регулярні війська. ПВК «Вагнер» знаходились в Венесуелі, знаходяться в Венесуелі досі, обслуговуючи потреби Ніколаса Мадура. ПВК «Вагнер» починають з'являтися навіть в Нікарагуа. Тобто це досить серйозна проблема. І у порівнянні з Міністерством оборони, м'яко кажучи, успіхи зовсім інші. Але в форматі повномасштабної війни приватні військові компанії, вони не працюють. І ми бачимо цей результат. Бо уся ця територія, яку зараз тимчасово контролюють російські окупанти, хто її захопив? Регулярні війська. Так. А які здобутки у ПВК «Вагнер»? Вони навіть маленьке містечко Бахмут не змогли повністю захопити. Захопили там майже 98%. Об'явили, що вони все захопили, і вони відходять. Ось їх здобутки за 10 місяців, насправді. Тобто в масштабах повномасштабної війни вони не працюють повноцінно, їх функціонал. Вони працюють в точкових операціях. Гібридного типу. Гібридного типу. І зараз що відбувається? На Луб'янці бачать вікно можливостей. У Шойгу та Герасимову, як ніколи, їх дискредитує Пригожин, їх позиції, вони не фундаментальні. І до того ж, в Міністерстві оборони у Росії, у ФСБ є свої кишенькові генерали. І хто це такі? Тих, кого нахвалюють представники інформаційні майданчики, які контролюються ФСБ, і безпосередньо сам Пригожин, кого нахвалює. Це Суровікін та Мізінцев. Суровікін – це в візії ФСБ майбутній міністр оборони, а Мізінцев – це майбутній голова Генштабу ЗСРФ. В цій схемі де тут Путін взагалі? Якщо він взагалі ще щось... Його роль номінальна вже стає. Його роль стає номінальна зараз. Він вже майже фактично нічого не контролює. Чи можете ви, принаймні, поспекулювати на тему його... найближчого майбутнього? А нічого, у нього буде майбутнє, знову ж таки, виключно номінальне. Його не будуть замінювати. Він буде ось так, як така собі вікона, знаходитись, доки не помре. Від чого там, це ж інше питання. І коли, головне. І коли, так, і коли. Знову ж таки. Але саме з оцією президентською монархією, називаємо це так, умовно кажучи, тиранією, якщо відверто, то вони не будуть якось замінювати Путіна на якусь іншу персоналію, щоб не було більшої хаотизації внутрішньої. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, за те, що прийшли, поговорили. Розмова була цікава, але коротка. Але ми з вами побачимося ще цього четверга, це маленькі анонси, поговоримо у рубриці «Акцент». Про що? Це ми пізніше розкажемо. Я вам дуже дякую на сьогодні. Нагадаю, що це Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив». Не в останній раз у нас тут в студії.